Надо мовчати. Шановні батьки, я хочу звернути ваші працівників. Вийдіть, не додатковати. Сьогодні розпочинається перша оздоровча зміна в наших двох комунальних таборах – таборі «Зоряному» та таборі «Супутнику». На першу зміну до табору «Зоряний» буде направлено 400 дітей, з них це 100 дітей пільгових категорій. А в таборі «Супутнику» сьогоднішнього дня почнуть оздоровлюватися 90 дітей. Літо 2018 запам'ятається надовго. Цього року ми працюємо з дітьми замість гурткової роботи, плавно переходимо на проєктні методи роботи, тому їх чекає зустріч з футболістами команди «Кремінь». Приїде наша студія кольорова, яка їм покаже свій майстер-клас. Цікавинки львівської шоколадні, вони готують ще більш цікаву програму для дітей. Дуже круто. Тому що, коли я був в прошлому году, він був дуже хороший. Я і загорала, і купався, на дискотеці був.